У Львові понад сотня шахтарів «Львіввугілля» пікетують облдержадміністрацію. Люди вимагають виплатити їм заборговану зарплату. За останні 4 місяці гроші нараховували лише частково 60% за квітень і травень, 40% за червень. За липень шахтарі грошей не отримали зовсім. Загалом їм заборгували близько 300 мільйонів гривень. Це вже не перша така акція протесту. Зарплатню шахтарям «Львіввугілля» боргують регулярно. Через це гірники часто влаштовують протести, прикривають дороги та відмовляються виходити на роботу. Сьогодні до пікетувальників вийшов перший заступник голови Львівської ОДА Андрій Годик. Він запевнив, підтримує вимоги шахтарів, однак рішення має ухвалити уряд. Борги обіцяють покрити впродовж серпня-вересня цього року, але затвердженого графіка їх погашення наразі немає. А людям треба платити квартплату, годувати дітей, відправляти в садочок, школу зараз зібрати. За що мають люди оплатити оце все? Люди живуть на тих карточках, от на тих депозитних. Наше бачення, наша позиція, яку ми фактично ініціювали і перед Центренерго, і під Міністерством енергетики, фактично, що ці кошти повинні йти в серпні-вересні.